Радіо Лада. Радіо Лада. Уже 1150 років назад, коли наші предки Карпато-Русини прийняли візантійське православ'я отця тих Кирила і Мефодія, уже в той час, маючи чисту віру, благословенний перевод із древньої Септуагінти на славянський язик, священного писання і богослужебних книжок, уже з проповідей Кирила і Мефодія наші предки узнали, що в вірі в Бога важно знайти правильне розуміння Слова Божого, щоб від душі і серця служити Богу. Бо у проповідях могли звучати слова Євангелія від Матфея із 7 глави. «Многі скажуть мені в той день, – каже Господь, – Господи, Господи, не Твоїм іменем ми пророчествували, не Твоїм ли іменем бісові зганяли, не Твоїм ли іменем многі чуда творили. І тоді, каже Ісус, я об'явлю їм, я ніколи не знав вас, отойдіть від мене всі, ділаючи беззаконня». Такі слова і нині актуальні для многих християн. У світі много є тепер християн, які лише по названню християни, но чим далі від кореня Христа, чим далі церкви Візантійської православної такі християни, тим більше вони стараються заглушити розуміння природи церкви. Що таке церква Христова? Сообщество людей простое, де двоє или троє во ім'я моє, там посреди них, утверждають многі християни. Но вряд ли двоє і троє церков, бо сам Христос сказав, якщо твій брат согрішить проти тебе, ти єдин на єдин із ним виясни правду і приобрієш брата. Аж тя не хоче слухати, поклич 2 і 3. При 2 і 3 свідках обися виявила правда. Но кить 2 і 3 не послухає, тоді вже скажи церкві. Вот почему 2 і 3 не церква. Важно ще й урозуміти, що ділаючи беззаконніє, считають себе християнами, бо як іншак розуміти слова Христа, котрий каже, що «одійдіть від мене, ділаючи беззаконня». Вони йому будуть говорити: «Господи, ми іменем Твоїм бісові зганяли, іменем Твоїм чуда творили, ім'я Твоє проповідували, Біблії роздавали». І чують знову тот же голос Бога: «Ідіть від мене, я ніколи не знав вас, ви ділаючи беззаконні». От почему так важно нам урозуміти, що віра в Бога – не формальність. Не є там такого автомата, що ти лише своїми устами щось сказав, і тоді ти вже християнин. Треба ще пам'ятати слова апостола Павла в посланню Тимофея. «О, Тимофеє, помни, спасення душі зависить не від желаючого і не від подвизаючогося, тобто той, хто вірить і, відповідно, слідує, а спасення душі зависить від Бога милуючого. Бог оприділить, достойний ли ти бути в числі людей, церкви і готувати тебе до Царства Божого». І ще один варіант. Тот же апостол Павел пише к Тимофею: «Тимофеє, а ще й той подвизається, тобто вірує і носить під мишку Біблію, неувінчений буде, не буде мати награди, якщо незаконно подвизається, якщо неправильно вірує, якщо його віра во Христа не апостольська, а сформована уже пізніше у середі людей, які сознательно формували нові различні сектантські течення з єдною ціллю – роздробити православне християнство на православних землях. І так, не всякий, говорящий: «Господи, Господи, вийде в Царство Божие», каже сам Господь, но тільки ісполняючий волю
Отця моєго Небесного. Бережіться лжепророків, каже Господь, котрі будуть приходити к вам в овечій одежі, а внутрі суть вовки, хищники. Но ви узнаєте їх не по словам, не по їхнім рекламним роликам, а по плодам їх узнаєте їх. Радіо Лада. Радіо Лада. Бо це собирають із стерня виноград, це знімають із репейника смокви, благословенні сливи. Так всяке добре дерево приносить і плоди добрі. Худоє дерево приносить і плоди злі. І тому принцип тот же самий. Не всякий, говорящий мені, Господи, Господи, войде у Царство Небесне, но лише сповняючи волю Отця Мого Небесного. І от почему, коли прийдуть многі лжехристияни на страшний суд і будуть казати, Господи, не от Твого ли імені ми пророчествували, не Твоїм ли іменем бісові заганяли, і не Твоїм ли іменем многі чуда творили. І тоді, каже Ісус, об'явлю їм, я ніколи не знав вас. Одійдіть від мене всі ділаючі беззаконня. Завершая цю тему, Господь акцентує, що мировоззрення, світогляд – це наш правильний, об'єктивний взгляд на світ. Якщо у тебе добрі очі, добрі вуха і воспитане серце, віруюче серце і сформований, благословенний, чистий дух твій, тоді ти способний будеш оцінювати, що відбувається у світі. Но якщо тобі натягнуть на очі твої розові очки, для тебе об'єктивний світ пропаде. Все у тебе буде розове. І так, коли когось хочуть збити з толку, сперва йому підміняють мировоззрення. От чому групи людей, які мають силу і хочуть над кимось властвувати, сперва нав'яжуть підчиненим ложне мировоззрення, ложну релігію. І тим самим, збивши з толку людей, вже потім легше маніпулюють ними. Ми вже просимо Господа, Господи, ми вже русини 1150 років держимося візантійського православ'я. І навіть частина наших православних і прийняла унію. Услов'я унії були дуже прості. Замість восточного патріарха православного русини согласні упоминати єпископа римського, папу римського, но условия русинів були слідуючі. Перше, єпископи і священники в уніатах мають бути тільки русини. Лем русини, не словаки, не чехи, не які люди других національностей. Лем русини. Друге, язик богослуження, тільки церковнослав'янський, слав'яно-руський. І проповіді мають говоритися по-руськи, по-русинськи, по-карпато-русинськи. Радіо Лада. Радіо Лада. Пройшли роки, як видите, услов'я унії давно вже поламані. Єпископи греко-католиків давно не русини, священники давно не русини, язик у них давно не русинський, проповіді давно не русинські. Окремі, май такі патріоти сильні, держаться тих условій, но більшинство вже ті умови порушили. Но у нас не та тема нині, щоб вказувати проблеми греко-католиків і страшний негатив, котрий несуть вони, а іменно ужасну асиміляцію русинів у тих держав, у ту національність, у котрій там є титульна нація. Ми просимо Господа, щоб православні, оставшися вірні візантійському православ'ю, і нині держалися єдинства церквою Господньою, церквою Христовою, канонічною, благословенною. Де вона буде? Буде ли то, як у нас у русинів православних, вначалі колись було візантійське православ'я, підчинене сербському патріархатові, і лем після війни, після Другої світової війни, у 1947 році православні русини обратилися патріарху Руської православної церкви, аби прийняв їх в лоно Руської православної церкви, бо замкнулися совєтські границі і вже не було можливості
общатися з Сербією, Чехословацькою республікою, у котрій зоставалися також наші православні русини. Но нині ми кажемо, Господи, де би ми русини не жили, кить ми православні, ми єсме точно русини, повноцінні, благодатні, котрі і язик сохранили материнський, і язик богослужебний. А раз так, то й тут на землі ми будемо мати благословення Божі, добрий духовний розвиток і внутрішній спокій для душі і серця, явний, благодатний, чистий, правильний світогляд. А в вічності разом із святима можемо ми, русини, Карпату русини, люди, які живуть на русинських національних землях на юг від Карпат, зможемо наслідувати за свою вірність Царство Божоє. Радіо Лада. Радіо Лада.